Добрий день усім! Навчання в польських університетах – це не лише сумне сидіння в аудиторіях та конспектування лекцій та слухання виступи професорів. Викладачі часто звільняють занять студентів без вагомої причини. Але причина все ж таки існує. Це просто, щоб студенти відпочивали та, можливо, культурно розвивалися, а вже ж за бажанням. Ми зараз направляємося до місця, до речі, не єдиного, яке я покажу, куди студенти французької філології отримали безкоштовні квитки. Ось ми всередині кіно. Це типу невеликого кінотеатру. Атмосфера відчувається, наче домашня. Тож ми дивимося фільм французькою з польськими субтитрами. Назва фільму «Близько». Мені похід сподобався, але не моє, бо весь фільм усі плакали. А я таке намагаюся не дивитися, але що сходила, ані трохи не жалкую. Тут ще й живуть котики. А це вже не кінотеатр, а театр, приватний. Ну тут ми вже платили сам за себе. Вистава була чудова, але, на жаль, зйомка була заборонена. Круте б відео вийшло. Вистава називається «Лекція» про те, як прийшла учениця, яка не може порахувати навіть 7-3 до професора та довела його до того, що він її випадково вбив в кінці. Але якщо не брати до уваги кінцівку, то була комедія. До речі, наприклад, студенти, які вивчають інші предмети, безкоштовно водять по музеям міста під час занять. Але хто не хоче, може й не брати участь, та на заняття також можуть не йти. Але за бажанням можуть ловити голубів або рибу на вечерю, як ось цей студент. Будинок культури тут незвичайний і проходять виступи також. Саме туди біжать студенти, коли на дворі негода. До речі, зараз далеко не зима, але снігу в будь-яку пору тут вже не дивуюся. Це ж Польща. Тож, накривши голову, студенти біжать до будинку культури. До речі, на такі заходи, як походи до кінотеатру, театру, концерти та всякі інші розваги, викладачі також приходять, але окремо. Переважна більшість заходів відбувається під час занять. Але кого це не цікавить, той може спокійно сидіти вдома без проблем. І за це їм нічого не буде. Як бачите, зала не повна. Тут також немає репетицій, перевірок виступу, підготовки. Студенти самі можуть щось вигадати, зіграти, представити проєкт тощо, роздати листівки, буклети, прорекламувати щось. Ось безкоштовні напої та їжа, але якщо є можливість, то бажано кинути в коробочку хто скільки може, і ціна не обов'язково повинна покривати повністю ціну товару. Zagłębiamy się znacznie bardziej. Gramatyka, fonetyka, historia, literatura to tylko niektóre z przedmiotów, które pozwalają nam lepiej poznać ten wspaniały język. Uczymy się wyrażeń formalnych, jak również żargonu czy slangu, którym operują Francuzi. Dzięki zajęciom z translatoryki. Але ми з вами глянемо не тільки, що студенти роблять всередині будівлі, але й на дворі, коли прекрасна погода. Коли погода гарна, то студенти грають у волейбол, переважно під вечір. Їх чутно в усіх кімнатах, в усіх гуртожитків. Але частіше це футбол, зранку до пізньої ночі. Тут тренуються як маленькі діти, так і грають і дорослі, і навіть інколи люди похилого віку, коли студентів немає.
Але вже ж переважна більшість часу тут проводять саме студенти з різних країн, різних національностей. А он позаду світлове шоу та музика. Це влаштували спеціально для студентів. Але ті, хто хочуть спати, тим не позаздриш. Так, наприклад, мені. Бо я віддаю перевагу вночі сну. А зараз просто прогуляємося містом, де мешкають студенти. Та й переважна більшість населення – це студенти. Це студентське місто, адже тут є багато університетів. Сюди приїжджають студенти з різних міст Польщі та інших країн. Зараз небо безхмарне, але сьогодні йшов сніг. І ось хто пісні співає. А ввечері можна просто прогулятися набережної річки. Ну а я вам дякую за увагу і до зустрічі! Гарного дня!